У Миколаївській області нині функціонують 86 закладів охорони здоров'я. Такі дані озвучила виконувачка обов'язків очільниці обласного управління охорони здоров'я Ірина Ткаченко. Під час брифінгу в медіацентрі ОВА вона також розповіла про кадрову ситуацію в медзакладах і розповіла про енергетичну автономність лікарень. Про все детально далі від Сергія Лисюка. Покращення процесу надання медичних послуг в умовах повномасштабного вторгнення Росії є однією з ключових задач Миколаївської обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день в регіоні функціонують 86 закладів охорони здоров'я, 47 з них надають спеціалізовані послуги. Проводиться опрацювання концепції системи реабілітації, паліативної допомоги та надання психологічної допомоги. А враховуючи те, що на сьогодні в нашому регіоні не створена спроможна мережа, проте підготуватися до цього процесу необхідно, ми в тих лікарнях, які в подальшому планують бути кластерними і надкластерними, ми зараз опрацьовуємо питання створення реабілітаційних та паліативних відділень, адже це є одною із умов в подальшому медичної послуги в кластерному, надкластерному лікувальним закладам. Гострою проблемою сфери охорони здоров'я Миколаївщини лишається дефіцит кадрів. Штат медичного персоналу по області укомплектовано лише на 67%. 30% – це лікарі, які мають пенсійний вік. І в цьому році ми попрацювали з Міністерством охорони здоров'я стосовно замовлень на лікарів-інтернів. Біля 300 лікарів-інтернів очікуємо по замовленню. Так само в нас більше 50 лікарів – це які призвані до ЗСУ. Посилення російських атак на критичну інфраструктуру України зумовлює необхідність зробити лікарні енергетично автономними. При закупівлі альтернативних джерел енергії допомагають, зокрема, іноземні донори. Ми опрацювали питання встановлення сонячних батарей, і вже є лікувальні заклади, саме обласна дитяча лікарня, Баштанська, Березанська, Вознесенська лікарня. Сьогодні всі лікарні облаштовані генераторами, забезпечені топливом для роботи генераторів. На сьогоднішній день у Миколаївській ОВА продовжують шукати шляхи вирішення поточних задач у сфері охорони здоров'я. Посадовці запевняють, регіон може забезпечити громадян якісними медичними послугами. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.